Проблема переведення міських котелень Тернополя на альтернативні види палива знову на слуху. Нагадаємо, торф'яна епопея бере свій початок з жовтня минулого року. Власне, тоді розпочали енергетичний експеримент, який полягав у частковому переобладнанні семипаливних з газу на торф. Щоправда, тоді надзвичайно вигідний, за словами чиновників, інвестиційний проект забули обговорити з громадськістю. Тож про нововведення тернополяни дізналися лише після тестування обладнання. І не лише дізналися, а й сповна відчули на собі наслідки так званого енергетичного блага. Я попри котельню кожен день осінньо-весняний період вожу дитину до школи. І в грудні місяці, якщо я не помиляюся, в кінці листопада була ситуація, коли було відчутно чад. І така ситуація, на жаль, вона була не тільки на вулиці Просвіти. Ми спілкувалися з мешканцями, які живуть біля інших котелень, які експлуатувалися протягом цього сезону. Тобто була аналогічна ситуація. Перше, це шумове забруднення, яке пов'язане і з вихлопом газів, які виходять з труби димової, так само і з процедурою розвантажування машин, які підвозять торф. Все це супроводжується шумом, який несприятливо, який, ну, по оцінках чисто таких органолептичних, перевищує можливі допустимі концентрації, створює дискомфорт для мешканців, які живуть в районі цих котелень. Чути, звичайно. Якщо би вона замінила при таких потужностях повністю всю котельню, то це так. А що ж вона? Вона ж дуже мало дає тепла. Ця котельня чисто тільки так. Не можна вважати її альтернативою. Якщо вона дає там, я не знаю скільки, ну, я думаю, не більше 3%, принаймні ті з котельні говорили, що вона тільки дає теплу воду, і то не повністю, так? Що вона 3%. То чи є зміст забруднювати атмосферу, якщо тільки 3%? Немає змісту. Якби вона повністю замінила і при таких викидах, це було б... Я бачила дим, що коли дивилася вікно, і запах був неприємний аж до мого будинку. Іноді, коли проходиш, от ми тут вчимося, і коли проходиш, чути неприємний запах, лиш неможливо проходити попри це. Я би хотів звернути увагу суспільства до котельні, яку вже переобладнали, це на Романа Купчинського, 14А. Ця котельня знаходиться біля нашого будинку, біля Корольова 10А. Цю котельню цієї зими запускали в тестовому режимі. Передати якість роботи котлів, це, в принципі, словами, то хіба так. Це сморід. Сморід сірки – це логічно, тому що від спалювання торфу фактично запах такий стоїть в дворі, це фактично цього року працювала в тестовому режимі, а уявіть собі, що буде, коли вона запрацює в повному режимі. Далі, ми маємо відео і фотодокази про те, що саме продукти спалювання торфу опускаються вниз на прибудинкову територію при туманній погоді, на відміну від продуктів спалювання газу. Далі, жити біля таких будинків практично неможливо, тому що навіть я заходив в гості до своїх сусідів на академіка Корольова 12А, і мені учасник АТО, який проживає в цьому будинку на мансардному поверсі, показував чорні цятки, які появляються після роботи цієї котельні. І ми зверталися до Тернопільського міського голови з подачею документів про те, що таку котельню запускати не можна, і працювати в подальшому вона не повинна. Але, на жаль, влада нас не чує. Після пробного запуску паливних на торфі хвиля занепокоєння серед тернополян почала наростати. Люди заявляли, що не готові платити власним здоров'ям за зекономлене паливо. Я батько трьох дітей. І я би не хотів, щоб мої діти дихали оцим забрудненим повітрям. Тому що питань виникає дуже багато. Стосовно самого обладнання, стосовно палива. Залишається питання шуму, залишається питання запаху смороду і залишається питання шкідливих речовин, які в подальшому будуть викидатися. Я проживаю на вулиці 15 квітня, 17, прямо будинок біля території котельні, тут проживають мої діти, мої внуки, і я проти того, щоб тут був запуск котельні, тому що це дуже шкідливо для здоров'я, і викиди, і все. Ну, нам вже говорили, що не буде, що припинено, але далі бачимо, що продовжується. Я проти того, щоб потім сніг був чорний, щоб ми тим дихали, щоб мої діти тим дихали, що давайте щось будемо рішати. Мене не влаштовує, що в моєму будинку ставлять таку котельню на торфі, тому що я знаю, що це є бомба сповільненої дії. В мене підростає двоє дітей, я переживаю за їхнє здоров'я, за своє здоров'я. Також в мене старші батьки, я не хочу в майбутньому думати за те, за лікування дітей і що може бути. Тим більше зараз екологія в нас бажає
кращого, так. І тому я дуже цього боюся. Це є бомба сповільненої дії, і ми не хочемо. Не тільки я, а всі мешканці нашого будинку, вони не хочуть такого. Наша знімальна група побувала біля однієї з котелень, коли саме відбувався процес завантаження твердого палива у торфозбірник. Гул стояв такий, що поспілкуватися з людьми вдалося лише, коли він припинився. Живемо Липова 9-2, по сусідству з котельні Наживова 12, яка безпосередньо 10 метрів від нашого будинку. Все розпочалося десь минулого року восени, коли цю ємність монтували. Взимку почали вже приїжджати отакі схожі на цю машину, але старий якийсь модель, яка щось завантажувала в цей бункер. Так, ми не знали що, але бачили якась порохи якісь, дуже шум, дуже сильний. Почали звертатися в міську раду, в санстанцію, в цей держбуднагляд, чи мають вони право, бо дуже нам заважав цей шум. Потім вияснилося, що працюють котельні, переобладнують котельні на торф. Турбував дуже великий шум і порохи, які летіли при завантаженні. Потім виясняється, що там немає якихось фільтрів, що це дуже шкодить, коли ці викиди після згорання торфу. Почали взнавати, чи є ці дозволи, чи це шкодять. Прийшли мешканці з інших вулиць, з Київської, там, з Просвіти. Одні розповідають, що в них сажа на вікні, коли працює ця котельня. І ходимо в міську раду, так якби добиваємося, що ці котельні припинили працювати. Тернополяни стверджують, що котельні на торфі шкідливі, насамперед через те, що розташовані у густонаселених мікрорайонах міста. Тож намагаються достукатися до чиновників міської ради з вимогою припинити енергетичний експеримент, який завдає непоправної шкоди здоров'ю та довкіллю. Машина порох видавала, розумієте? Той торф летів просто так собі. Саме головне, що якраз тоді був вітер на тій стороні, ото якраз на той п'ятиповерховий летів. Ще одне. Вони, наприклад, переробили той торф, зола вся тавова лежала отут. Так. Тут діти бавляться з того будинку, і вони полишаються чуди на горі бавляться, бо вони наверху якраз, і вони тут якраз на тому. Вони не забирали того золу дуже довго. Припинили, вони казали, що вони квітні місяці призупинили її, то вони забрали її тільки в середині червня ту золу. А собі уявляєте, як вона буде кожного дня їхати, то вони, напевно, нам на город висиплять. Котельні працювали в тестовому режимі, не при повному навантаженні. Ця машина працює десь 4 години приблизно в такому великому шумі. Зола стояла, дощ падав, змивало все на наш город, на сусідній. Садочок тут, вітер подує. З цієї сторони, вон там садочок. Так, садочок недалеко. 50 метрів, все там садочку діти бавляться. На їхній майданчик навіть ближче, як 50 метрів від котельні. Всі хочуть, щоб було економніше і було, ну, і здоров'я було. Що мені з тої економіки, завтра на ліки піду, віддам ті кошти, розумієте? Хай це все буде якби офіційно, легально, незалежно. Я за це. Якщо їх треба закрити, то хай їх закрить. Тернополян продовжують переконувати у перевагах торф'яних котелень. Насамперед, в їх економічності. Щоправда, за підрахунками фахівців, економія надто мізерна. Або, як кажуть у народі, шкіра виправки не варта. Нам говорять, що в Європі є, в розвинутих країнах є подібні котельні, не подібні котельні, там зовсім інші технології і там зовсім інші фільтри. Шановні, там фільтри коштують мільйони доларів. Ми не можемо собі дозволити такі коштовні поставити фільтри, тому що ми хочемо на чомусь зекономити. Сьогодні уже в світі ніхто не зводить котельні на торфі. Використання торфу в деяких країнах ще є, але 5 квітня цього року в Брюсселі підписали угоду, що до 2020 року буде призупинено будівництво котелень і їх експлуатація, а до 2030 року всі європейські країни зобов'язані закрити котельні на твердому паливі, тобто на торфі і на вугіллі. Ми оцінювали не тільки такі медичні, екологічні негаразди і негативні впливи на організм, а й оцінювали навіть і економічні підбори. Знаєте, це треба цей торф добути, так? Він буде коштувати якісь гроші. Треба цей торф привезти сюди, це також затрати. Залишається зола. До речі, там проблеми, що з тією золою робити, як її охолоджувати. Це і питання води, і забрудненої води після цього, куди дівати. Тому цілий ряд тут таких є етапів, за які треба було платити. В кінцевому результаті не знаємо, чого вийде вигідніше, навіть економічно. Натомість втрати можуть бути надто відчутними. Як стверджують науковці, шкідливі викиди негативно вплинуть не лише на здоров'я людей, а й на стан атмосфери.
першу чергу будуть страждати люди, які хворіють на серцево-судинні хвороби, зрозуміло, будуть проблеми з органами дихання, ну і зрозуміло, хто, скажімо, хворіє алергічними захворюваннями, це також може мати свої наслідки. Існує, відповідно, екологічна небезпека. В чому полягає екологічна небезпека? Торф – це є легені, і накопичення речовин відбувається велика кількість років, і, тому що утворення торфу відбувається велику кількість років. Зокрема, я знайшла такі результати аналізу торф'яних брикетів з підприємства «Житомирторф», які свідчать про наступне. Маса партії аналізувалася 1000 тонн. Радіонукліди, які викидаються в навколишнє середовище, це зі 137-й, 176 бекерів на кілограм. Стронцій 90-й, 10 бекерів на кілограм. Органічна речовина, яка спалюється, 44,8%. Мідь 0,45 мг на кілограм, свинець 19,6 мг на кілограм, кадмій 0,26 мг на кілограм, марганець 15,6 мг на кілограм, бор 8,23 мг на кілограм, кобальт 1,17 мг на кілограм, молібден 0,23 мг на кілограм і цинк 3,6 мг на кілограм та інші речовини, я вже не буду їх називати. При горінні утворюється, міститься органічної речовини в торфі 44,8%. При горінні органічних речовин викидається велика кількість вуглекислого газу, який спричинює загальновідому глобальну екологічну проблему, парниковий або так званий оранжерейний ефект, який підвищує температуру. Сульфур в результаті з'єднання з водяною парою випадає у вигляді кислотних дощів. Це є друга глобальна екологічна проблема. Громадські активісти стверджують, що тернополян усілякими способами намагаються ввести в оману. Вони говорять, що все дуже прозоро, гарні фільтри, все буде фільтруватися, що ми не праві, що при спалюванні торфу виділяється лише СО2 і пара. Говорять абсурдні речі, оскільки Тернопіль – місто теплокомуненерго є комунальним підприємством. Саме за наші гроші воно працює, саме за наші гроші воно проводить всякі ремонтні, будівельні і інші види робіт. Воно має в першу чергу слухати не інвестора, не когось іншого, а людей, для яких воно працює. Шкода буде дуже великою, оскільки є дуже величезні викиди. Тому що викиди від газу – це є одні, вони набагато менші, приблизно в два рази менші, ніж торфу. А від торфу набагато більше, в два рази більше. Крім того, там практично все є таблиця Менделєєва. І як нам розказують, що будуть фільтри якісь, ну я не впевнений, що вони будуть такі, як європейські. І дуже, дуже цікавим є те, що Європа закриває до 2020 року всі котельні на торфі. А Тернопіль, виявляється, що ну, вважається, мабуть, дуже екологічно корисним для тернополян. Я, до речі, сам живу поряд з котельні на Київській 3А. Люди проти. Людям не подобається, і багато хто пам'ятає, як спалювали торф, який це запах, скажімо, який це неприємно. По крайній мірі, чому ми відкочуємося на сотню літ назад, як є зараз багато нових технологій, є, скажімо, екологічно чисті технології, є сонячна енергія, є вітрова енергія. Тим більше в Тернополі таке озеро, чому не використовувати теплові насоси? Як відомо, минулого опалювального сезону пробний запуск котелень на торфі, як і зрештою їх переобладнання, відбувалися за відсутності основних нормативних документів, висновку державної екологічної експертизи та дозволу на викиди. Це й слугувало приводом судових позовів екологічних служб до підприємства «Тернопільтепло». На нашу адресу надійшла ухвала Львівського апеляційного адміністративного суду від 29 листопада 2007 року. Вона стосувалася того, що попередньо 26.06.2017 року комунальне підприємство теплових мереж «Тернопіль міст теплокомуненерго» звернулися до Тернопільського окружного адміністративного суду в частині скасування приписів Державної екологічної інспекції, а приписи стосувалися того, щоб не дозволяти реалізовувати рішення і здійснювати будь-які роботи по влаштуванню торфяних котелень. Тернопільський окружний адміністративний суд визнав позов Тернопіль міст теплокомуненерго не задовольнив, визнав наші приписи правомірними. Тернопіль міст теплокомуненерго звернулися до Львівського апеляційного суду з вимогами скасувати рішення Тернопільського адміністративного суду.
І вже рішенням Львівського апеляційного суду від 29 листопада 2017 року вони визнали, що рішення Тернопільського окружного адміністративного суду є правомірним. Після вжиття контролюючими органами суттєвих заходів реагування підприємству теплових мереж таки вдалося отримати висновок Держекоекспертизи. Наявність таких висновків дає право підприємству реалізовувати рішення стосовно влаштування тих торфяних котелень. Влаштування, будівництво, будувати поки що. Відтак суб'єкт господарювання знову звернувся за дозволом на викиди до обласного управління екології та природних ресурсів. Однак вкотре отримав відмову. Станом на сьогоднішній день ми в черговий раз розглянули комплекти документів на котельні. І під час розгляду нам надійшла заява від громадян з підтвердженням того, що до різних судів громадянами стосовно кожної котельної подані позови про скасування висновків Державної екологічної експертизи. Відповідно до закону про дозвільну систему в сфері господарської діяльності, ми прийняли рішення про призупинення розгляду матеріалів на отримання дозволів. Крапка. Активістів у висновку Держекоекспертизи обурила неправдива, на їх переконання, інформація щодо проведення громадських слухань. В експертизі зазначено було, що жодних зауважень від людей не було. В експертизі показано, що було двічі організовані позитивні для котелень громадські слухання. В 16-му році і в 17-му році. Двічі. Тобто це настільки підтасовка фактів. Аби домогтися заборони використання паливними міста альтернативного торфу, громадськість звернулася до Київського Печерського суду. Оскільки подавали на дозвіл на викиди в екологічному управлінні екології природних ресурсів для 5 котелень, ми зробили так само судові позови 5 котельням, яким подавали документи, і ще двом, які просто отримані висновки експертизи. Це Київська і Франка. Ми маємо надію, що суд візьме до уваги значні проблеми документальні в оформленні містобудівних і ОВНСу і задовольнять наш позов про скасування декларації. На даний час чинним є перелік видів діяльності та об'єктів, що становлять підвищену екологічну небезпеку. Цей перелік затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 808 від 28.08.13 року. Відповідно до якого устаткування для виробництва електроенергії, пари гарячої води теплової потужністю понад 200 кВт, відноситься до об'єктів підвищеної екологічної небезпеки. Хочу зауважити, що для функціонування котельної по Київській 3С на альтернативних видах палива на торфі, передбачено ввід в експлуатацію котла потужністю 3,5 мегаватта. Тобто це перевищує значно ті допустимі норми. Позицію громадськості цілковито підтримали екологи. Водночас вони зауважують, що існують проблеми, пов'язані з нормативно-правовою базою. Є Орхуська конвенція про доступ громадян до вирішення різних питань в сфері екології і судочинства. Ця конвенція ратифікована Україною, і ми також стараємося, як орган влади, дотримуватися цієї конвенції. На жаль, знову зустрічаємося з прогалинами в правовому полі. Конвенція є, Україна заявила, що буде її виконувати, у той же час немає жодного нормативно-правового акту, який би встановлював порядок виконання цієї конвенції органами влади, місцевого самоврядування і так далі. Тобто на сьогоднішній день ми не маємо документа, який би регулював порядок проведення громадського обговорення, проведення громадських слухань і тим більше немає написано, яким чином ми маємо реагувати на ті чи рішення громадських слухань. Отут є також серйозна проблема.
Що стосується безпосередньо діяльності котелень на торфі та їх впливу на довкілля, головний еколог області зауважив. При видачі дозволів на викиди котелень нормується всього-навсього 5 видів речовин. Це окисли азоту, сірки, вуглецю, завислі речовини і так далі. Все. А от, власне, ці речовини, які особливо насторожують населення, мається на увазі литкі ароматичні сполуки, ще ряд інших, взагалі не нормуються. Допоки громадськість бореться за здорове довкілля, ініціатори впровадження торф'яного блага теж часу не гають. Підприємство «Тернопільтепло» подало позов до обласного управління екології щодо відмови йому у видачі дозволу на викиди. Ми на суді надали всі докази того, що в нас на руках були певні документи, копії документів, зокрема копії позовних заяв з реєстрацією канцелярії Київського адміністративного суду 11 грудня поточного року. Однак суд прийняв ухвалу, оцінивши аргументи двох сторін, прийняв ухвалу все-таки з метою забезпечення виконання позову ТОВ «Тернопільтепло» зупинити наше рішення про зупинку розгляду документів. На сьогоднішній день ми і в на порталі «Судова влада України», а також в Єдиному державному реєстрі судових рішень ми отримали вже інформацію про те, що видані ухвали Київським арбітражним судом про відкриття проваджень по всіх 5 котельнях за позовом громадян до Міністерства екології по висновках Державної екологічної експертизи. В такому разі зрозуміло, що знову ж таки, керуючись законом, зокрема законом про дозвільну систему, ми зобов'язані, тому що ця стаття зобов'язує державний орган, який видає дозвільний документ, зобов'язані знову прийняти відповідне рішення про зупинення розгляду документів щодо усіх 5 котелень. Детально проаналізувавши висновок Державної екологічної експертизи, фахівці знайшли чимало невідповідностей. Якщо уважно подивитися на статті 10 і 11 цього закону України про екологічну експертизу, вони вимагають до вказаного висновку експертизи, обов'язково мають бути додані еколого-економічна оцінка спеціалізованої організації, оцінка екологічного ризику і також, знову ж, обов'язково врахована громадська думка населення. Значить, три позиції, які я щойно озвучив, повторюся, вони визначені статтями 10-11 вказаного закону, надані не були, тому громада, ну і в першу чергу моя довірителька, ну і сам я як адвокат, вважаємо, що ця експертиза не дає без цих складових повної картини екологічної, назвемо її, безпеки, яка б, скажімо так, повністю довела громаді, що зазначений об'єкт є небезпечним. Ми маємо законодавчо заборонено, закріплено заборону спалювати листя різноманітної органіки, в тому числі стерні, і по суті робимо те заборонене з нашими котельнями, тому що в тих котельнях ми плануємо спалювати торф, а торф то є та сама органіка. Це перше. Чим небезпечне спалювання органіки? Чого заборонили спалювати листя? Чого забороняють стерню, штрафують такі? Тому що утворюються такі хлорвмісні сполуки, діоксини. Оце є найбільша небезпека. В Україні немає лабораторій, які б могли оцінити вміст у тих димі, в тому димі, який буде утворюватися при спалюванні торфу. Тому ми побачили цей висновок, там науковий звіт, як називається, на основі якого зроблена оця державна експертиза, це зроблений дозвіл на запуск котелень, і побачили, що там цих даних немає. Дуже багато є таких недолугих похибок. І якщо, ну, хіба не розраховано на людей, які зовсім не обізнані і зовсім нічого не розуміють. У
Держпродспоживслужбі пояснюють, що рішення на користь підприємства теплових мереж були змушені надати, керуючись екологічними нормами чинного законодавства. Перше звернення від них до нашої служби щодо отримання рішення надійшло, якщо не помиляюся, в кінці червня, початку липня цього року. Їм було відмовлено в наданні рішення щодо можливості з ряду причин. Зокрема, в зв'язку з відсутністю протоколів лабораторно-інструментальних досліджень на прибудинкових територіях найближчих житлових будинків, хоча це і не є чітко визначено вимогами діючого санітарного законодавства. Також відмова складалася з пунктів стосовно ненадання обґрунтування впливу фізичних факторів, тобто шуму, вібрації від цих котелень, відсутності чіткого опису технологічного обладнання, а власне фільтраційних установок і систем очистки повітря, яке викидається, і опису місць зберігання відпрацьованого палива. Вони від нас отримали позитивне рішення щодо можливості здійснення викидів, але це рішення набуває чинності лише за умови після запуску пусконалагувачих робіт цих котелень проведення протоколів лабораторно-інструментальних досліджень. Незважаючи на те, що Тернопільський окружний адміністративний суд прийняв рішення на користь суб'єкта господарювання, отримати дозвіл на викиди підприємство зможе лише після висновку Вищого адміністративного суду Києва. Та лише при умові, що не буде заявлено нові позови. Люди, які дбають про екологію, про майбутнє своїх дітей, про своє здоров'я, мають висловлювати. Ну, це їхнє право, звісно. Однак, якщо вони бачать, що екологія в першу чергу біля їхнього будинку погіршується, вони відповідно мають право звертатися з такими позовами. І знову ж повторюсь, що в мене є інформація, що такі позови вже готуються. Громадськість міста закликає місцевих чиновників прийняти виважене рішення. Зараз планують в Тернополі вже 8 котелів, а в Україні пробували запустити одну таку котельню в Фастові. Але там громадськість стала активно, ну і влада, видно, трошки більше дружить із здоровим глуздом. І зараз ці котельні там вже не працюють. А нам насаджують 8 котелень для Тернополя. Тобто Тернопіль ми перетворимо, ну я знаю, що там, в реактори. Ми дізналися, що в Кутківцях котельню хочуть переобладнати на торфяне паливо. Торфяне паливо є шкідливе для навколишнього середовища. І нас це хвилює. Є підписи, 274 підписи. Ми обійшли всього-навсього 4 будинки, які найближчі знаходяться до котельні. І люди висказали свою позицію, категорично ні. Ми вертаємося в минуле, на 20 років, ніби що це технології минулого, нам треба рухатися вперед. Аби не допустити втягування Тернополя в екологічну пастку, тернополяни обіцяють і надалі тримати ситуацію під контролем. Люди також сподіваються, що органи правосуддя приймуть об'єктивне рішення. За тим, як розвиватимуться події далі, будемо слідкувати і ми.